Привіт! Біоніка в дії. Біоніка, тобто біологія і електроніка. Виготовив саме примітивний ємнісний сенсор на базі операційного підсилювача LM358. Контакти виготовив із старого годинника. Операційний підсилювач підключений по інвертуючій схемі. Коефіцієнт підсилення 1 до 11. Трьохдротова схема датчика, який підключається до шкіри. Інверсний вхід операційного підсилювача, неінверсний вхід та так званий референс. 3,3 вольта підключені через два резистори послідовно з'єднаних номіналом в 1 МГОм. Тобто 3,3 вольта підключено через 2 МГОм, контактують зі шкірою. А інвертований і неінвертований входи операційного підсилювача відповідно бачать різницю потенціалів при стисненні і розслабленні м'язів. Зробив всю схемотехніку на компонентах загального призначення, тобто LM358 і Arduino. Комп'ютер просто для наглядності. Область застосування. Я думаю, що до біонічних протезів я поки що не дотягую, бо там насправді складніша математика. Та й ціна біонічного протеза близько 300-400 тисяч гривень. Тобто там явно не стоять компоненти загального призначення. А прецизійні операційні підсилювачі, причому каскади з фільтром низьких частот, з фільтром високих частот, або можливо навіть все це зроблено в одній мікросхемі. Моїм наступним кроком буде придумати алгоритм, як от всі ці графіки навчитися зчитувати і якось реагувати. Тобто спрацював м'яз, виконалася якась дія, наприклад, повернулася серова машинка.